На Донбасі провели черговий обмін полоненими. Місце, де повинна була відбутися передача, кілька разів змінювали. Спочатку планували обмін неподалік від Дебальцевого. Однак почався обстріл околиць міста. Тоді військові поїхали до безпечнішого Вуглегірська. Він під контролем українських військових. Серед звільнених із полону був і журналіст Єгор Воробйов. Бойовиків він пробув більше місяця. Його взяли під Іловайськом. Єгора та ще двох заручників обміняли на кількох сепаратистів. Я здесь сидел, начиная еще с Иловайска. Под Иловайском, многополье, там, где нас накрывали минометами, мы как сурикаты. Вот это только вылезли из блиндажа, полетело обратно. Нас потом погрузили и отвезли, там завязали глаза. То есть про пленных слышал много, но видел мало. Мы зашли на их территорию, непосредственно уже на ту территорию, встретились с известным полевым командиром, скажем так, и забрали этих ребят. Забрали наших ребят и повезли домой.